У столиці тривають останні приготування до Віденського благодійного балу. Десятки пар уже кілька місяців тренуються і вчать танцювальні па. Серед учасників і ветерани АТО. Як колишні бійці вправляються у танцях, бачила Анастасія Старовойт. Полонез, падеграс, вальс і кадриль. Танцювальну програму Віденського балу Дмитро з дружиною Лілою проходять кілька разів на тиждень. Для нього, як для ветерана АТО, це своєрідна реабілітація. Якісь можливі проблеми десь на другий план відходять, ти займаєшся чимось хорошим. При всьому цьому на балу ти проявляєшся, ти маєш шанс показати найкращі свої якості. Не тільки свої, а взагалі людські якості. Подружжя розповідає, танцювати їм не так і легко. Так, я просто можу забути щось, але з технічної точки зору я треную дружину. Вона мені нагадує, що за чим іде. А взагалі буває так, що й сваримося. Костянтин теж танцює у парі з дружиною. На війні він втратив ногу, але не вірив в себе і в свої сили. В танці вправляється на рівні з усіма. Я собі і з допомогою своєї дружини дав поняття, що я нічим не повинен відрізняти від здорової людини. Окрім танцювальних умінь і нових емоцій, за кілька місяців тренувань пари здобули дещо більше. Ми почали займатися, то ми більше часу вже приділяємо своїй парі. Якась романтика знову з'явилася, можемо поспілкуватися вдвох, тому що дійсно в сім'ї з малесенькими дітками вже часу майже не вистачає. Уже 21 квітня 35 пар дебютантів відкриють Віденський бал у столиці. Як і у всьому світі, він буде благодійним. Кошти збиратимуть на потреби столичного центру реабілітації дітей з інвалідністю. Анастасія Старовойт, Геннадій Нікієнко, новини телеканал Інтер.